Біля посольства Російської Федерації в Києві квіти. Українці приєдналися до жалоби через трагедію в московському метрі. Люди несуть квіти, свічки до російської амбасади. Я нагадаю, трагедія сталася напередодні. З рейк зійшли 3 вагони електропотяга. Сотні людей постраждало, загинуло 22. Ми приїхали з Обухівського району Малишкового краю. Дуже жалкуємо про те, що сталася така трагедія, що зараз скільки людей, скільки сімей переживають ті самі Росії. Будьмо людьми на цій землі. Також до посольства українці принесли квіти, щоб вшанувати пам'ять Валерії Новодворської. І з нею сьогодні також прощалися в Москві рідні, друзі, споборники і всі, хто поважав непримиренну опозиціонерку і правозахисницю. До труни довжелезна черга. Хтось приніс квіти від імені всієї України, незалежність і недоторканність, якої Новодворська відстоювала до останніх днів життя. Ребята, положите это от всей Украины. Знали о том, что она... Валерії Новодворській було 64. Все своє свідоме життя вона боролася за демократію і права людини у Радянському Союзі, а потім в Росії, попри 2 роки божевільні 17 арештів. В останню путь її проводжали гаслом, яке було сенсом життя Новодворської. Росія буде свободна! Росія буде свободна!